Знаєш, тату, завжди відкладаю на потім слова, які хочу сказати тобі. Важливі слова, знаєш, тату, один ти такий на мільйони, любов'ю та щирістю повен. Ти є кращий за всіх. Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу підібрати я правильних слів. Тату, тату, буду завжди пам'ятати ті поради коло хати, що давав ти мені. Дякую, тату. О, дякую, татку. Я дякую, тату, тобі за все. Дякую, тату.